У Зеленського пропонують лібертаріанство. Це значить скасування пенсій, це значить відміна державного фінансування освіти, медицини, це значить хаос і влада грошей, а не влада закону. Команда радикальної партії пропонує протилежне. По-перше, це економіка високих заробітних плат, пенсій і соціальних стандартів за рахунок розвитку українського виробництва і промисловості, а не набирання чергових кредитів МВФ і торгівлі сировиною. Те, що робила і попередня влада, те, що сьогодні продовжує робити президент Зеленський. Тому це докорінна інша економічна політика. План Ляшка передбачає створення в Україні кількох мільйонів нових робочих місць для того, щоб повернути вимушених заробітчан, талановитих українців додому, щоб вони жили разом з своїми родинами і створювали успішну європейську Україну. Принципово важливо залучити в Україну здорові гроші, інвестиції у розвиток, а не ці хворі кредити Міжнародного валютного фонду, які обмежують економічне зростання України. І цим програма радикальної партії докорінно відрізняється від опонентів. Я хочу наголосити, що в команді радикальної партії Ляшка розроблений абсолютно конкретний антикризовий план розвитку економіки, який передбачає прискорення економічного зростання з нинішніх 3% з сировинно-боргового дрейфу до принаймні 7-8% інвестиційного, виробничого, здорового економічного зростання. І низка конкретних інструментів вже внесені до парламенту. Індустріальні парки, купуй українські плати українцям, експортно-кредитне агентство, яке вже прийнято парламентом, безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Тобто цілі радикальної партії є соціально орієнтованими, це створення нових робочих місць в Україні, це підвищення доходів українців, це економіка високих заробітних плат за рахунок розвитку промисловості і виробництва, для того, щоб українці почувалися гідно у власній країні, живучи з своїми родинами, а не на чужині, для того, щоб прогодувати себе і своїх рідних.